На Алеї Слави на Рівнянському кладовищі у Кропивницькому сьогодні вшановували пам'ять загиблих у Другій світовій війні та в зоні проведення антитерористичної операції «Операції об'єднаних сил». Це 209 військових з Кіровоградської області, 47 з них поховані тут. Кропивницькі нацгвардійці згадують своїх побратимів. Тут поховані полковник Павло Сніцер та солдат Євгеній Тельнов. Старший сержант Національної гвардії Анатолій Балануца кладе квіти до їхніх пам'ятників. Далі йде у гості до мами Євгенія Тельнова. Спасибо вам за хорошого сина, хорошого воїна. Дуже велика благодарність. Ми пам'ятаємо, ми знаємо. Звичайно, що дуже рідко приїжджаємо. Таїсії Тельновій 85 років. Це портрет її сина. У 2015-му він був поранений осколком міни на околиці Іловайська. Йому було 53 роки. Кожного року, кожного свята відвідуємо загибшого нашого героя маму. Ми не забуваємо кожного свята, кожного року. Ця людина віддала цей військовослужбовець, віддав шану, вірний присязі був до кінця своїх днів. Таїсія Тельнова переглядає фотографії, згадує, як син служив в армії. Він служив у Києві у внутрішніх військах радистом. І мені надсилали листа, в якому була газета і написано «16 нагород рядовому Тельнову». Каже, син був серед тих, хто у 1986 році сам визвався їхати у Чорнобиль. Случилось в Чорнобилі. І з заводу набирали людей. Сталося у Чорнобилі. З заводу набрали людей, хто буде будувати. Він перший пішов. Він був наладчик на японських верстатах. Говорить, син був учасником подій на Майдані, після чого у червні 2014-го добровольцем пішов воювати за Україну. Як мати, я була проти. Люди гинуть, і я свого часу пережила війну. Мови не могло бути про те, що він не поїде. Його характер я знала, він поїде. Для нього це обов'язок перед батьківщиною. Я ніколи не плачу. Я ніколи не плачу, а тоді я плакала. Женю, навіщо це тобі? Ти успішний підприємець, чудовий токар. Відповідав, ви не уявляєте, а якщо ваші будинки розіб'ють? Показує військові світлини сина. На цій фотографії Євгеній Тельнов разом з бойовим товаришем з позивним «Брест». Це світлина товариша по службі, якого він виніс з поля бою. Він повернувся за другом, стояв танк, і він піти не міг. І він сказав, що має перевірити, можливо, там є живі люди. І коли він виносив другого, то його вдарила хвиля. Він не був поранений. За висновком медичної комісії, це був тупий удар. Його ударною хвилею відкинуло і відірвало легені, пошкодило хребет та обличчя. Його не могли винести, тоді був сильний бій. Я півроку не могла їсти. Шматочок хліба залишається і думаєш, значить він, мабуть, голодний, їсти хоче. Я щотижня ходила і обробляла ще дві могилки поряд, квіти носила. Зараз ходжу рідше через ноги. Читає уривок з вірша, якого написала після втрати сина. Я написала вірш біля могили сина. Його завершую такими словами. Я часто буваю на Алеї Слави і завжди молю Бога, щоб були щасливі усі діти солдатів, які загинули на Донбасі. Говорить, сина згадує щодня. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.